Якось шестирічна Ірен Роздобудько зайшла до бібліотеки, яка була у її дворі. Побачила багато полиці з книжками і вирішила, що теж буде писати книжки. Але перш ніж стати письменницею, вона переміряла дуже багато професій. Була офіціанткою в ресторані. Дякую. Шпрехшталмейстером у цирку, снігуренькою в комерційній фірмі, завідуючою відеосалону в кінотеатрі. Будь ласка. І журналісткою відомих жіночих журналів. Почала писати як автор детективів, а пізніше переключилася на серйозну психологічну прозу. Жінка каже, що всьому в житті вона навчилася сама і радіє, що збулася її дитяча мрія. А ще Ірен погано переносить тисні в маршрутках, ненавидить зради і підлості, губиться перед хамством, не завжди з опалу буває чемною. Ранок для неї найгірший час доби. Вона довго приходить до тями, п'є багато кави. Всі жінки-письменниці вважають, що це самогубство. Попри це, рано прокидається. Якраз для того, щоб мати двочасовий розгін. Їй жаль жінок, які його не мають. Але вона чесно зізнається, що доклала немало зусиль протягом життя, аби зараз не мучитись вранці, а мати розгін з кавою на балконі. Ось така вона, Ірен Роздобудько. Відома українська письменниця і сценарист. Лауреат багатьох літературних премій та відзнак, за рукописами якої полюють відомі українські видавництва. Її романи стають бестселерами, а вона чесно зізнається. Я насправді не знаю, про що хочуть читати люди, але знаю, напевно, чого хочуть вони найбільше – бути щасливими. Намагаюсь збагнути, у чому сенс цього вислову в кожному романі. От і все. 10 років тому, у 2005-му, вийшов друком один із найвідоміших романів Ірен Роздобудько «Гудзик», який у тому ж році отримав гран-прі всеукраїнського конкурсу «Коронація слова». Через 3 роки його було перекладено російською мовою і екранізовано, а в 2012 році книжка вийшла англійською під назвою «The Last Button». В Україні «Гудзик» було перевидано 4 рази. Мала рацію сама письменниця, коли говорила: фантазуватиму так, щоб хтось читаючи спалив чайник. Судячи з усього, чайників постраждало немало, адже «Гудзик» – це культовий текст в сучасній українській літературі. «Гудзик» – для мене дуже містична книжка, зізнається Роздобудько. Колись їхала у метро і побачила на підлозі «Гудзик». І подумала, що через втрату цієї дрібниці губиться насправді весь візерунок життя. Зрозуміла, що цього гудзика вже ніхто ніколи не знайде. Інколи так буває і в житті з друзями. Потім я прочитала, що в японській культурі гудзик – культовий предмет. Йому надають величезного значення. І тут подумалась, що значить не просто так я назвала свою книгу «Гудзиком». Це психологічний, гостросюжетний твір. Основна ідея така. Велике щастя або велика трагедія можуть початися з найменшої дрібниці – з гудзика, який так легко втратити, а потім шукати все життя. Дія роману розгортається від середини 70-х років і до наших днів – в Росії, Україні, Чорногорії і навіть в Америці. Це роман про любов, вірність і зраду. Про те, що ніколи не потрібно оглядуватись назад, а цінувати те, що є поруч, сьогодні і назавжди. Продовження «Гудзик 2. 10 років по тому» вийшло друком у 2015 році. Читацькі форуми вже рясніють подяками авторці за чудовий, такий же, як і перший, щемливо-ніжний роман. Відчуємо разом дивовижну атмосферу Гудзика Ірен Роздобудько, відкривши його 99-ту сторінку. Дякую, маленька, розіграш удався. Але дивлячись на неї, я розумів, що вона просто загине. Не знаю, чому в мене виникла така впевненість. Вона загине. Або її спіткає та ж сама доля, що й мене. А я добре знав, що це таке. Я поцілував її, бажаючи лише одного. Або, скоріше, прийшов ліфт.